Зовсім нещодавно до законодавства України внесли зміни, які торкнулись права бійців на відпустку. Що тепер зміниться та чи покращилось становище захисників, розповімо у цьому відео. А якщо ви цікавитесь новинами для військових, підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок. Адже саме так ви першим дізнаєтесь найважливіше. В наступному ролику ми поговоримо про те, хто з військових не може отримати виплату 100 тисяч гривень за період лікування. Нагадаю, що раніше військовим не дозволяли брати основну відпустку. Вони могли скористатись лише відпусткою за сімейними обставинами або ж у зв'язку з хворобою. Але після змін в Законі України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, у бійців з'явилось право ще й на щорічну відпустку. Проте є декілька умов. По-перше, нею можна скористатись лише один раз на рік. По-друге, лише за умови, що в підрозділі відсутньо не більше 30% від усіх військових. Я вважаю, що це позитивна зміна, адже для військових, які зараз вже більше року на фронті, дуже важливо мати хоча б декілька днів, щоб перепочити та набратись додаткових сил. Логічно, що військові не можуть надовго залишати місце служби. Саме тому максимальна тривалість відпустки – лише 10 днів. Позитивним є те, що в цей термін не входить час, який ви витрачаєте на проїзд додому та назад до дислокації підрозділу. Однак є умова – на дорогу в один кінець є лише 2 доби. Тобто загалом на шлях ви зможете витратити 4 дні. На мій погляд, цього терміну відпустки зовсім недостатньо для тих, хто весь цей час знаходиться в надскладних умовах та в стані постійного напруження. Є надія, що зовсім скоро будуть нові зміни, які покращать становище військових. 29 травня з'явився новий законопроект номер 9342. В ньому пропонують збільшити кількість днів щорічної основної відпустки аж до 30 днів. Але щоб захисники не відлучались надовго від служби, цей термін хочуть розділити на 3 частини – по 10 днів. Поки що ми лише очікуємо прийняття цього закону, але щиро сподіваємось, що скоро військові матимуть більше днів відпочинку, і це краще вплине на їх самопочуття та успіхи на фронті. Хочу також додати про ще один окремий вид відпусток для військовослужбовців-жінок. Їх надають у разі вагітності, пологів або ж для догляду за дитиною. Для цього дитина має бути віком від 3 до 6 років, а у матері має бути медичний висновок про те, що дитина потребує домашнього догляду. Як же отримати відпустку? Спочатку слід звернутися із рапортом до командира. Проте наразі нам відомі численні випадки, коли військовим необґрунтовано відмовляють. Наприклад, командир не вказує у відповіді на рапорт причину відмови, або вона не відповідає дійсності. В такій ситуації радимо розібратись, чому вам не погодили відпустку, та оскаржити це у вищого керівництва. Якщо у вас виникли проблеми з отриманням відпустки, звертайтеся за телефоном, який ви бачите зараз на екрані. А щоб підтримати нас та першим дізнаватися про всі актуальні новини для військових, підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок. В наступному ролику ми розкажемо, хто з військових не може отримати виплату 100 тисяч гривень за період лікування. До нових відео!